Thank you so much. Колеги з Yalta European Strategy, сер Джефрі Найс, можливо, маєте запитання. Перший ряд, будь ласка. Do I need a microphone? Yes, you do. Thank you very much. Mr. President, пане президенте, those fighting for your country, led by you, боротьба за вашу державу, яку ви очолили, вас вознесла до вершин моральності і правди, з яких ви можете просити про допомогу західні країни, але їхня боротьба за підзвітність, за воєнні злочини не зовсім ефективна і натомість дуже-дуже повільна. Чи будете ви обстоювати необхідність реформування цих систем? Тому що це в інтересі вашої держави. Чи будете ви наполягати на якомога швидшому визначенні того, де саме моральна правда і кривда у цій ситуації? І, пане президенте, також, чи будете ви наполягати на тому, щоб механізми відповідальності за воєнні злочини якомога швидше були розроблені українцями в Україні українською мовою? При цьому пам'ятаючи, що держави, які вас підтримують, якби вони опинилися у вашій жахливій ситуації, вони би саме цього і вимагали для себе. Дякую. Дякую за запитання. Ну, напевно, складно відповісти на ваше запитання. В ньому були майже всі відповіді. Дякую. Воно глибинне це питання, дуже ризиковано. Пункт такий, що до справедливості у нас є формулі миру. Це наше бачення, як ми це бачимо і що ми збираємось робити. Щодо інституцій зараз, спочатку про трибунал, це важливо. Всі кроки починаються з політичного об'єднання, політичної підтримки. Так, майданчик Організації Об'єднаних Націй, може він не універсальний, але тим не менш, такого майданчику, де було більше держав, яких можна об'єднати політично, я поки що не бачу, із робочих майданчиків. І на цьому майданчику ми можемо підтримати створення спеціального трибуналу за злочини Російської Федерації, за агресію Російської Федерації. І також ми працюємо над створенням спеціального механізму щодо компенсації всіх збитків, завданих агресією Росії на території нашої держави, нашій державі і нашим людям. Це велика робота, і ми працюємо, повірте, дипломати, Офіс Президента, Костін, Єрмак, Кулєба, всі працюють, Генеральний прокурор, його офіс, всі працюють абсолютно щоденно, щоб це запрацювало. Це складний механізм, дуже складний, всі, якщо чесно, в більшості своїй держави бояться створювати трибунали, бояться думати про це, і ви розумієте чому. Тому що різна відповідальність. Але перед тим, як щось запровадити в себе в державі, вам потрібна така політична воля, об'єднання. І знов таки ООН тут, United Nations, very useful. Тому що там, в принципі, будь-які держави, будь-які уряди, будь-які лідери отримують політичну підтримку цього процесу. Ми над цим працюємо. Впевнені, що резолюції будуть підтримані, проголосовані. Окремо над цим ми працюємо з деякими державами, яких ми бачимо в питанні трибуналу, тому що вони мають фаховість і досвід. Ми бачимо тут лідерство їх. Скажу вам чесно, це Голландія, ми працюємо з Марком Рютте, ми працюємо з Ріші Сунаком, з Великобританією і з іншими державами. Ми думаємо щодо механізму компенсації, вже є перші кроки у Сполучених Штатах Америки. І наші балтійські друзі дуже-дуже потужні. Ну, чесно кажучи, Балтійська трійка та Польща, вони у всьому нас підтримують. Щоб мене попросили, ми дурниць не просимо, це правда. Але тим не менш, над цим ми працюємо. Чому так складно?
Тому що в другій частині відповідає на першу частину вашого запитання. Тому що інституції створені давно. Інституції в більшості своїй не проходили такі випробування такою агресією. І немає такого досвіду, тому що вся ця, знаєте, бюрократична система, вона не дає відповідь, так коли ж? Чи буде справедливість? І коли вона можлива? І це дуже складно, бо люди, які втратили домівку або життя людей, держави, які втратили території або своє населення, економіку, все майже, так? Вони хочуть зараз, саме зараз, і щоб була справедливість. І це справедливо, що вони хочуть справедливості. У нас є конкретні приклади. Ми займались полоненими, і Богданов, і Андрій, вони щоденно займаються полоненими. Для нас дуже було важливо побачити стан. Що з нашими хлопцями? Що з нашими дівчатами? Ви знаєте, що в якому стані складні, там були катування, Червоний Хрест, ось вам, будь ласка, міжнародна інституція. Вони не змогли добитися і побачити, і перевірити стан. Чи вони універсальні? Ні. Чи вони наполегливі? Ні. Наполегливі хто? Були ми. Ми тиснули і на них, і на ворога, і на посередників, і на всіх, щоб витягнути наших хлопців та дівчат. Але все одно до цього моменту доступу до полонених немає. Я говорю вам зараз, цей рік full-scale war, but ми говоримо і повинні не забувати, війна починалася в 2014 році. А що з тими людьми? Що там? 125 кримських татарів. Ми знаємо політичних в'язнів. Що з ними? В якому вони стані? Де вони знаходяться? Коли ми повертали моряків, я пам'ятаю, на початку моєї каденції, ми повертали людей і деяких політичних в'язнів. Всі думали, що вони в Москві. Ні. З глибинок Росії тощо вони повертались. Це робота омбудсменів, не тільки України, міжнародних інституцій. Все це дуже важливо. Так само, як OSCE, так? ОБСЄшники. Так само, ми працювали з ними ще в час, скажімо так, спроб нормандського формату. Ми тоді працювали. ОБСЄ повинні верифікувати багато безпекових речей. Було дуже складно. Чому? Ну, немає повноважень. Знаєте, від якої відповіді від багатьох інституцій я втомився? У нас не той мандат. Ось і все. Тобто не універсальний мандат, не універсальний доступ, не універсальна організація, але тим не менш поламали в якийсь момент Організація Об'єднаних Націй на чолі з Гутєрішем. Я йому дуже вдячен. Все ж таки, ми стали всі проактивними, ми їх завели нашу енергію. І це правда. Гутєріш приїжджав, він працював. І разом з турками посередництво зробили. І зробили цей коридор. І все ж таки наше зерно, і воно поїхало. І це важливо. І тому наполегливість і змінювати інституції. Ну, скажу вам відверто. Я дійсно вважаю, що ця війна, вона показує слабкі місця в Україні, в наших інституціонально, показала в ЄС, у Європі, на континенті в цілому, і а вже ж в міжнародних інституціях. І як їх змінювати? Інша безпекова інфраструктура точно прийде з перемогою в цій війні. Давайте когось із українських ЗМІ, LB.UA, центральний ряд, будь ласка, Олеже. Дякую, добрий день. Пане президент, ви вже згадали про Китай, згадали про його позицію, яка, очевидно, не зовсім проукраїнська. Цього тижня Китай запропонував свій так званий мирний план. Дякую. І при цьому ми бачимо певні, ну, дії Китаю не на нашу користь, зокрема в Генеральній асамблеї ООН, а також є заяви американських офіційних осіб про те, що Китай може постачати зброю Росії. Як ви оцінюєте цей мирний план, який запропонував Китай, і як ви загалом оцінюєте позицію Китаю, і чи можемо ми змінити цю позицію? Мені здається, що це був не мирний план Китаю, мені здається, що це була не резолюція, не декларація, а це не інфраструктура для чогось. Мені здається, що Китай показав свої думки з приводу цього. І я вже один раз сказав про це, що я вважаю, що те, що Китай почав говорити про
Україну. І я вважаю, що це дуже непогано. І питання, що йде за словами, так? Тому що ми з вами люди, ну, у час війни ми повинні розуміти, слова словами, всі щось говорять. Питання в кроках. А особливо важливо, до чого вони ведуть, призведуть, який результат для нас. Перш за все, для нас, бо він говорить там про нас. Китай там говорить про нас. Що я можу сказати? Територіальна цілісність там співпадає. Співпадає. Я вважаю, що там є повага до територіальної цілісності. Там не вказано, до якої країни, але порушена територіальна цілісність нашої держави. Там говориться про ядерну безпеку, мені здається, дуже важливо. Це співпадає з інтересами світу і нашої держави. Якісь пункти є, які зрозумілі мені, те, що вони сказали, якісь думки. Є думки, з якими я не погоджуюсь. Весь світ, мені здається, не погоджується. Але тим не менш, це вже щось. І я вважаю, що правильно думати, що якщо там вже є думки, які так чи інакше співпадають з повагою до міжнародного права, до територіальної цілісності і якихось безпекових речей, і я вважаю, що ми повинні це в нормальному сенсі слова використовувати і нехай в цьому пункті попрацювати з Китаєм. Чому ні? Наше завдання – зібрати всіх, щоб ізолювати одних. Ось наша з вами задача. Запитання наступне з Азербайджану, будь ласка, Баку.